Вітаю у відеокондитерській і пропоную старий рецепт у новому виконанні. Масляне тісто з яблучною начинкою та меренгою. Між коржами запашний горіховий крем. Почнемо з тіста. Вимішати разом 6 яєчних жовтків, 200 грам м'якого масла, 10 грам розпушувач випічки, 150 грам цукру, сіль, ваніль. Додати 300 грам борошна, вимішати тісто. Сімсот 70 грам тіста розділити на дві частини та розподілити по двох формах. Форми з тістом поставити в холодильник на 1 годину. Готуємо яблучну начинку. Приблизно 1 кг 300 грам яблук почистити та потерти на грубій терці. До 1 кг тертих яблук за бажанням додати 150 грам цукру та 2 чайні ложечки кориці. Яблука тушкувати на помірному вогні. Готову яблучну начинку остудити та розділити на 2 рівні частини, кожна приблизно 440 грам. Збити 3 яєчні білки. Додати 80 грам цукру та ваніль, продовжити збивати. Додати 20 грам кукурудзяного крохмалю, масу вимішати лопаткою. На охолоджене тісто викласти яблучну начинку. На начинку білкову масу. Випікати 1 годину при температурі 160-170 градусів. З другої частини тіста, яблучної начинки та білкової маси приготувати ще один корж і випікати так само, як попередній. Готуємо горіховий крем. 200 грам молока, 150 грам цукру, цедра з 1 лимона та 200 грам мелених волоських горіхів. Горіхову масу варити на помірному вогні до загущення. Вага готової маси 480 грам. До охолоджених горіхів додати 200 грам м'якого масла, збити крем. Збираємо пляцок. Охолоджені коржі вийняти з форми. На корж викладаємо весь крем. Зверху викладаємо другий корж білковою масою вверх. Пляцок помістити в холодильник до застигання крему. У цій випічці гармонійно поєднано смак яблук та горіхів, а також аромат лимона, ванілі та кориці.